Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головні теми випуску. У Заводському районі Миколаєва в одній з квартир обвалився дах. Цьогоріч на Миколаївщині виробляють втричі менше меду, ніж минулого року. Футбольний клуб «Миколаїв» зіграв внічию у виїзному матчі з одним із претендентів на підвищення у класі. В одній з квартир будинку 246Б на вулиці Пограничній обвалилася стеля. Її власнику запропонували або визнати квартиру непридатною для проживання та переїхати до гуртожитку, або ремонтувати її своїми силами. Чому так сталося, дізнавався Олександр Гордієнко. Ось в такому стані побачив свою кімнату Олександр Мельник, коли повернувся з роботи 2 серпня. Переживаю за свою сусідку. Там вже воно висить, воно прекрасно. Я теж зашив, ну, поспішив. Нічого не було. Чоловік придбав цю квартиру 10 років тому. Стеля була зашита гіпсокартоном. Що під ним, чоловік не дивився. Рік тому на всьому будинку капітально ремонтували покрівлю. Роботи тривали близько 4 місяців. В цей період будинок без даху заливали дощі. Це і є причиною обвалу стелі, говорить Олександр Мельник. В результаті минулорічних робіт, які проводились на горищі нашого даху, все зняли, балки, які тримали шифер. Цей період, поки дах був відкритим, все заливало дощами. Не я один постраждав. Є сусіди, яких також топило, але в них обвалів не було. Така ж ситуація і в сусідній квартирі. Це, виходить, вже в течение многих лет протікало. Це протягом багатьох років протікало, а в минулому році робили ремонт. І коли вони вскрили, сильні зливи і нас 3-4 рази підтоплювало сильно. Тут вода стояла. І ось воно потроху. Довелось ставити розпорку, щоб не звалилось хоча б це – штукатурка. В департаменті житлово-комунального господарства такі причини обвалу даху спростовують. Ключове слово – дом 47-го року. Ключове слово – будинок 1947 року побудови. Як його утримали всі ці роки – невідомо. На сьогодні така ситуація і мала бути. Звинувачувати, що ми зробили дах і обвалилася стеля – це смішно. Конструктив ми не порушували. Навпаки, ми полегшили дах. Вочевидь, він колись затікав і таке інше. Квартира, в якій обвалилась стеля, приватизована. Сам будинок знаходиться на балансі керуючої компанії «Місто для людей». Стаття «Поточний ремонт» є накопичувальною. На сьогодні, за даною адресою, сплата відбувається лише за 4 квартирами. Заборгованість складає 17 тисяч, тому відновлювання роботи компанія не планує проводити за даною адресою. В свою чергу ми звернемося до всіх органів, в свою чергу ми напишемо листа до департаменту ЖКХ. Документи у нас є ще з того року, які відбувалися. Будемо допомагати юридично, але накопичувального фонду в них немає. В департаменті житлово-комунального господарства власнику квартири запропонували 2 варіанти вирішення проблеми. Що ми можемо? Ми обстежили, да, ми составимо протокол. Що ми можемо? Ну, ми обстежили, так. Ми складемо протокол. Я запитав у власника квартири, хочете, ми визнаємо її непридатною для житла. Тоді ви матимете право отримати кімнату в гуртожитку від міста. Ні, своїми силами робіть ремонт. Уявіть, що ви живете в приватному будинку, оно через дорогу на водопої, і у вас затік дах. Ви прийшли б до міської ради вимагати зробити дах. Якщо ви приватизували квартиру, вибачте, це вже ваше. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 71 мільйон 700 тисяч гривень. Таку суму винне обласне комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» Національній акціонерній компанії «Нафтогаз України». На підставі рішення Господарського суду Миколаївської області «Миколаївоблтеплоенерго» має сплатити цей борг у повному обсязі. На рахунки обласного комунального підприємства наклали арешт. Чи вплине ця ситуація на опалювальний сезон, запитали у директора «Миколаївоблтеплоенерго» Миколи Логвінова. Технічно ми будемо готові. Технічно ми будемо готові, тобто підприємство технічно готуватиметься згідно з графіком.
У нас можуть виникнути питання зі сплатою податків, зборів і заробітної платні. Загальна сума боргу була 41 мільйон, за рішенням суду. Ми сплатили, здається, більше 30 мільйонів. Залишалось заплатити 9,5 мільйонів. Щодня ми цей борг сплачуємо. Нам, за рішенням суду, нарахували штрафні санкції – пеня, штраф та інфляція. Штрафні санкції склали більше 30 мільйонів гривень. Для нас це було великою несподіванкою, враховуючи, що підприємство платить борги за газ. У нас відсоток сплати за цей рік 146%, а вони винесли арешт. Те, що вони заплатили поточні платежі, нічого не говорить про те, що вони заплатили борги за попередній період. Враховуючи те, що поточне споживання в них, наскільки я знаю, низьке, дуже низьке, або можливо навіть відсутнє, там станом на сьогодні, оскільки літній період. Є досудове врегулювання справи і судове врегулювання справи. Досудове, звичайно, підприємство мало можливості, всі можливості сплатити і виконати свої зобов'язання за договором. Відповідно, вона не виконала, компанія була змушена звернутися до суду для того, щоб отримати кошти, які належать за законом і за договором. Рішення суду щодо примусового стягнення боргу можна відстрочити, говорить адвокатка Олена Смоляк. Якщо суд першої інстанції надасть відстрочку, розстрочку його виконання, то Миколаїв Облтеплоенерго може уникнути арешту його рахунків за невиконання рішення суду першої інстанції. Тому що зараз ми бачимо, вже йде примусове стягнення, вже є накази видані і тому подібне. Це говорить, що якщо Миколаївський суд, господарський суд прийме рішення, в якому розстрочить виконання свого ж рішення перед Миколаїв обл... не перед боржником у «Нафтогаз України» буде підстава в подальшому подати ще один позов про стягнення 3% річних і інфляцію за несвоєчасне виконання боржником своїх грошових зобов'язань. Тому що своєчасним виконанням грошового зобов'язання є там декілька днів після того, як рішення суду набрало остаточної сили. У 2020 році медопродуктивність на Миколаївщині знизилася у 3 рази порівняно з минулим медовим сезоном. Які причини вбачають миколаївські бджолярі, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Максим Євлампів – бджоляр у другому поколінні. Живе у селі Капустине. Займається медом 20 років. Тримає 101 бджіл. Комахи живуть у багатокорпусних вуликах. Чоловік розповідає, цьогоріч медопродуктивність на його пасіці знизилася у 10 разів. Пов'язується з погодними умовами. На мою ситуацію погодні умови цього року вплинули дуже негативно. І не тільки на мою, а відсотків 90, мабуть, пасічників півдня України, це точно, ну, всі мої знайомі, вони майського меду не качали, різнотрав'я не качали. І от як я, от зараз або трошки раніше качають або сонях, або вже все разом, що за сезон бджоли принесли. Якщо так взяти в середньому, то в цього року в 10 разів гірше. Якщо для мене зазвичай відкачати 5-6 тонн меду за сезон, то якщо цього року буде півтонна, я буду дуже щасливий насправді. Максим розповідає, вид меду залежить від рослин, чий нектар збирають бджоли. Пасічник займається медом з різнотрав'я, акацієвим, соняшниковим. Цьогоріч весняні заморозки та посуха призвели до зменшення цвітіння медоносних рослин. Починаючи з весни, коли місяць йшли дощі, коли ріпак, акація цвіли, то суцільні дощі були. Бджоли, якщо один чи два дні політають, то потім вони те все і з'їдять. А потім я сподівався на різнотрав'я, бо по балках, по лугах дуже такі хороші трави росли. А потім все посохло. Тобто дощі, але з зими земля не була глибоко промокша, тобто глибоко води не було. Тому недорозвинена корнева система у рослин, і тому вони не виділяють нектар або навіть посохли. Така ж ситуація з соняхом. Йому з весни через відсутність снігів не хватило вологи,
І тому він дуже погано давав, ну, нектар виділяв у наших умовах. Яким видався сезон для бджолярів, телефоном нашим кореспондентам розповів голова Союзу бджолярів Миколаївщини Андрій Гавдін. В 3 рази зменшилася медопродуктивність, зменшилась. Це ми пов'язуємо з 2 факторами. Перший – це природний, це у нас нетипова весна, нетипова зима, дуже засушлива. І, відповідно, волога накопичувалася у верхніх шарах ґрунту. Ще фактор у нас є з боку аграріїв – це посилення потрав бджіл. Аграрії використовують більш інтенсивні технології, які передбачають кожного тижня майже протраву різними ядохімікатами. Наша область посягає десь приблизно 4-5 місце по Україні по медопродуктивності. Десь приблизно це, ну, десь біля 15 тисячі тонн. В цьому році, я повторюю, ця цифра втричі знизилась. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Станом на 4 серпня на Миколаївщині зафіксовано 10 нових випадків захворювання на COVID-19. 2 людини підключені до апарату штучної вентиляції легень. Протягом доби одужали 17 людей. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Найбільшим чином у нас змінилася ситуація в місті Миколаєві. Додалося 7 осіб. Тобто загалом ми маємо 189 осіб, що захворіли. Це 5 чоловіків, якщо бути точним, то 4 чоловіки, 24, 34, 40 та 61 року, а також хлопчик 10 років, а також дівчинка 3 років та жінка 61 року. Також у нас додалося 3 людини у місті Вознесенську та Вознесенському районі. Одна особа з Вознесенська, це жінка 55 років, та 2 особи з Вознесенського району, це село Олександрівка, чоловік 56 та жінка 46, перепрошую, років. Тобто загалом у Вознесенському районі ми на сьогодні маємо 54 особи. З цих людей 5 знаходяться на лікуванні в закладах охорони здоров'я. І варто зазначити, що діти, що захворіли, знаходяться на лікуванні вдома. Летальних випадків на сьогодні не зареєстровано, ми таки маємо 14 осіб, що померли, а також з хороших новин на сьогодні у нас 17 одужавших осіб. Молодіжна організація художників «Саус Гдєтта» в рамках арт-проєкту розфарбовує стіни будівель. Всього в Миколаєві таких робіт вже 4. Інтерпретують картини зарубіжних та українських художників у стилі поп-арт та мінімалізм і відтворюють на будинках. Ще кілька рухів пензлем і дівчина у червоному капелюсі українського художника Олександра Мурашка буде завершена на будинку по вулиці Московській, 31. Ця робота є найбільшою у рамках стріт-арт-проєкту трансформації картин світових та українських художників у стилі американського поп-арту та мінімалізму. Її розміри 2,47 на 2,47. Такі арт-об'єкти створює молодіжна організація художників «Саус Гдєтто» протягом року. Лоліта Ярошенко в спільноті від початку створення. Говорить, вирішили з друзями та одногрупниками розфарбувати сірі стіни Миколаєва. Роботи і місця для цього проєкту відбирали рандомно. Матеріали купували з власних збережень. Вирішили пойти по Московській і ось побачили гарну стінку. Зійшли во двор, зайшли, постучали в двері, нам відкрили. Ми по сусідам походили, спросили, можна ли нам намалювати, ніхто не буде проти. Сказали, що ніхто не буде проти. Навпаки, малюйте, звісно, звісно. Всього у «Саус Гдєтто» 15 учасників, але над картиною працюють 5-6 підлітків протягом 3 днів. Робота над цією тривала з 8 ранку і до 10 вечора. У перший день нанесли ескіз, у другий – перший шар фарби. Сьогодні картину завершують, затіняють окремі елементи зображення. Чи стають арт-об'єкти жертвами вандалів? Наші картини, ось 5 картин, ні разу не псували. Ось навіть руки там знаходяться не в благополучному районі. І ніколи ми проходимо, дивимось, ніколи.
Дозвіл на розфарбування стін беруть усний у мешканців квартир та власників крамниць. Юрій Паденко працює у закладі напроти. Щодо художніх дій на стіні будинку по вулиці Московська, 31, говорить, раніше на місці арт-об'єкту були незрозумілі ієрогліфи. Такий вигляд фасаду будівлі йому подобається. У нас є, оказується, молодь продвинута. У нас виявляється молодь просунута, яка хоче, щоб наше місто виглядало краще. От вони з цим проєктом прийшли, за 2-3 дні прибрали. Там було незрозуміло, що намальовано. Зробили таку прекрасну картину. Потім приходив їх старший хлопець. Я запропонував їм допомогу у фарбах. Що вам треба з матеріалів? Беріть. Ваш об'єкт до кінця. Робіть цей будинок. Заступник начальника управління молоді та спорту Віталій Сівак став випадковим свідком створення муралу. Раніше бачив його у соцмережах. Рекомендував би всім підходити до управління молоді. Якщо в представників молоді є гарні пропозиції, ми могли би їх розглянути і включити в проект програми «Молодь Миколаївщини» на 21-26 роки. Вже 4 роботи від «Саусгдєто» можна побачити на стінах будівель в Миколаєві. Робота «Дівчина у червоному капелюсі» – 5-та і завершує стріт-арт-проєкт. Учасники організації обіцяють, що нові картини в місті будуть. Тетяна Макушева, Євген Сіржук. Новини на Суспільному. Миколаїв. 4 голи та 1 вилучення. У 28-му турі першої футбольної ліги Миколаїв зіграв у нічию з представником Хмельниччини «Агробізнесом». Гості МФК «Миколаїв», які грали у синій формі, на 20-й хвилині зустрічі відкрили рахунок у матчі. Передачу з правого флангу у виконанні Євгена Зарічнюка головою замкнув захисник Владислав Охранчук. 0-1. На 23-й хвилині господарі зрівняли рахунок у матчі. Нападник «Агробізнесу» Богдан Семенець близької відстані пробив у нижній кут воріт. 1-1. На 41-й хвилині гравець «Корабелів» Богдан Порох пробив над поперечиною після передачі зі стандартного положення Руслана Паламара. У другому таймі на 68-й хвилині «Корабели» повели у рахунку. Після сольного проходу нападник Сергій Кравченко віддав точну передачу на Вадима Яворського. 1-2. На 72-й хвилині капітан «Агробізнесу» Ігор Курило ударом за межами штрафного майданчика влучив у штангу воріт гостей. За хвилину форвард господарів Сергій Петров ударом з меж штрафного майданчика також влучив у стійку. На 92-й хвилині зустрічі господарі зрівняли рахунок у матчі. Голкіпер «Корабелів» Амір Агаларов відбив м'яч перед собою, півзахисник «Агробізнесу» Іван Когут добив з близької відстані. 2-2. На 94-й хвилині гості залишились в меншості. Сергій Кравченко отримав червону картку за розмову від судді Анастасії Романюк. У підсумку арбітр зафіксував кінцевий рахунок 2-2, і це вже третій матч поспіль без поразок у «Корабелів». Після 28 зіграних матчів МФК «Миколаїв» посідає 11 місце з 30 очками. «Агробізнес» посідає третє місце, маючи у своєму пасиві 54 очки. Наступний матч «Корабели» зіграють 7 серпня у Миколаєві проти запорізького «Металурга». Початок о 17:30. На цьому випуск завершено. Гарного вечора. До зустрічі у наступних ефірах.